Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ми знову у студії, іде трансляція нашої медичної передачі «Здорові будемо». Настало літо, і всі ми сподіваємося, що воно буде теплим та сонячним, адже саме на цей період припадають шкільні канікули, період відпусток та оздоровлення. І, мабуть, важко знайти людину, яка саме в цей період не постраждала від харчових отруєнь. Одна частина людей рятується дома самотужки, інша все ж таки викликає карету швидкої допомоги, а третя частина населення попадає на лікарняне ліжко у медичні заклади. І що таке харчові отруєння, як захистити себе та своїх близьких та рідних, як надати собі до лікарську допомогу до приїзду швидкої допомоги, на всі ці наші запитання нам надасть відповіді гість нашої студії «Знайомтеся», завідувач відділенням Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Яруш. Добрий день. Лариса Іванівна, розкажіть все-таки нашим телеглядачам, що таке харчові отруєння і як саме вони виникають? Ну, харчові отруєння – це, можна сказати, зборне поняття. Коли мами говорять, що поступаючи до нас в відділення о том, що ми чимось отруїлися, то тут треба розуміти під цим словосочетанням «чимось отруїлися», що це можуть бути прояви не просто харчової токсикоінфекції, тобто інфекція, яка супроводжується чисто блювотою, може і температурою, але і прояви інших кишкових захворювань, таких як гастроентеріти, гастроентероколіти, ті ж самі сальмонельози, дизентерії або кишкові інфекції, які викликані вірусними агентами, так же само це все відноситься до харчових отруєнь. Тобто поняття «харчове отруєння» – це отруєння, яке пройшло внаслідок вживання в їжу продукту, який був спорчений. По-простому, щоб було зрозуміло, спорчений – це значить, що він завідомо до того, як був вжит людиною, був обсімінен вірусами чи бактеріями, які зіпсували цей продукт, і який при попаданні в організм людини послідуючому привів до захворювання. А захворювання це може проявлятися від високою температурою блюванням і приєднанням рідкого стільця. Тільки в залежності від того, яким збудником викликана ця інфекція, то тоді вже йде підрозділ на гастроентероколіти, ті, що я казала, які можуть бути визвані умовно патогенними або патогенними бактеріями, і вірусами. А через які вживання продуктів саме виникає харчове отруєння? Вживання яких продуктів? Значить, тут нема такого конкретного, що, от, допустимо, вживання конкретно цих харчових продуктів спричинило той или іной від захворювання. Практично всі харчові продукти можуть викликати харчове отруєння, яке проявляється от такими критеріями, які я тільки що перечислила. Ну, по-простому говоря, якщо все живе, любить смачненько поїсти, ті ж самі віруси і бактерії – це живі мікроорганізми, які так же само, як і людина, люблять дуже смачненько поїсти і, відповідно, можуть знаходитись на любих харчових продуктах, які можуть спричинити харчове отруєння або харчову токсикоінфекцію, в залежності від того, чим конкретно визвано, чи це збудником, чи це продуктом життєдіяльності збудника, який виділяє на продукт і відбувається отруєння. І яке, все ж таки, з якими симптомами людина звертається до лікаря? Тобто як харчове отруєння себе проявляє так зачасту? Ну, харчове отруєння, я вже сказала спочатку, проявляє себе так, що відмічається високий підйом температури. Температура може коливатися в межах 38-40 градусів і частою неукротимою блювотою. Но під цією маскою спочатку блювота і температура може скриватися і зовсім інше захворювання, не обов'язково харчові отруєння. І паразитарні точно так же можуть протікати. Но на даний момент я повинна сказати, що в нас ще такої, можна сказати, актуальності, пов'язаної з харчовими отруєннями, нема ще поки, тому що ще не було такого літа, яке могло спекотно причинити до зіпсування харчових продуктів, щоб могли вже
попадати якісь. Хоча не факт, в нас круглий рік йдуть діти з отруєннями, тими ж самими продуктами, просто нема єдиного харчового продукту, який би ми могли назвати і сказати. От, допустимо, масове поступлення дітей пов'язане конкретно з цим харчовим продуктом. Ні, абсолютно різні харчові продукти і з одною клінічною картиною. За повідомленням Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже щороку через нестачу чистої води майже 500 тисяч немовлят покидають цей світ. Втричі більше землян покидають, також йдуть із життя саме через неякісні продукти, через харчові отруєння і інші наслідки, які за собою ведуть ці отруєння. Адже на сьогоднішній час безпека їжі – це основна тема, і медики світу часто приділяють цим питанням увагу. І навіть одні з освітніх днів також приділяються цим питанням. І про це ми подивимося у нашому сюжеті. Власне, тоді, у квітні 1963 року, на базі ВООЗ створено програму «Кодекс Аліментаріус». Це своєрідний збірник міжнародних стандартів, принципів та вимог до харчових продуктів. Подібні програми діють у багатьох країнах, де уряди і місцева влада дбають про здоров'я та активне довголіття громадян. Адже штучна їжа вкорочує людині віку. А консерванти, ароматизатори та барвники, хоча й поліпшують смак та подовжують терміни придатності таких продуктів, але безумовно не додають нам здоров'я. Україна з її родючими ґрунтами могла б нагодувати усю Європу, особливо якщо заходить мова про органічну продукцію. Але умови її виробництва, зберігання, транспортування та реалізації потребують докорінних змін. Вітчизняна практика ведення агробізнесу ще далека від реалій західного світу. Тому споживачам варто замислитися над проблемою походження усього вирощеного не лише у колективних господарствах, але і приватному секторі. Людство постало перед новими загрозами. Зміни у сфері виробництва, розподілу та споживання харчових продуктів, зокрема інтенсивне сільське господарство, глобалізація торгівлі харчами, масове громадське харчування та вуличні заклади швидкого приготування їжі, зміни в екології, нові бактерії та токсини, стійкі до протимікробних препаратів – усе це підвищує ризик зараження нашого організму. Саме від якості нашої їжі залежить продовольча безпека країни. Зіпсуті та небезпечні харчі можуть призвести навіть до спалаху вірусних недуг. Зокрема, перші випадки лихоманки Ебола вчені пов'язують із вживанням зараженого м'яса лісових диких тварин. Стережіться закритих водойм. Спекотне літо – прекрасне середовище для бурхливого розвитку різних мікроорганізмів, які живуть у застояній воді. Небезпека друга – немиті овочі. Піддавайте усе, що їсте, термічній обробці. І пам'ятайте, понад 80% усіх інфекційних хвороб мають схожі симптоми. Відрізнити їх може тільки фахівець зі спеціальною підготовкою. Розкажіть нам, будь ласка, з якими все ж таки захворюваннями люди попадають саме у ваше відділення? Ну, на даний час я повинна сказати, що найбільш актуально для нашого відділення є все-таки ротавіруси. Ротавіруси – це віруси кишкові. Ну, на жаль, я повинна сказати, що крім кишкових ротавірусів є ще інші кишкові віруси. Просто на даний час ми не маємо тестів, які б могли підтверджувати даний діагноз вірусної кишкової інфекції, а маємо тести тільки на ротавіруси. І я повинна сказати, що практично з листопада місяця прошлого року і до сьогоднішнього часу без перерви в нас поступає в відділення дуже багато хворих дітей на ротавірусну інфекцію. Причому, що це за інфекція? Розкажіть нам більш детальніше. Це вірусна кишкова інфекція, яка передається практично точно так же, як люба інша кишкова інфекція, але на першому місці стоїть контактно-побутовий шлях. Що це означає? Це означає те, що я постійно мамам наголошую,
коли я оглядаю дітей, що якщо в сім'ї з'явиться хвора дитина, в першу чергу група ризику – це маленькі діти, діти до 3 років і люди похилого віку. Якщо в сім'ї з'являється хвора дитина, то практично вся сім'я в послідовому буде задіяна. Тобто практично всі перехворюють цю інфекцію, і тому є дуже багато прикладів, які пройшли через наше відділення. Дуже часто це передається між дітьми в закритих колективах, дитячих, садочків, тому теж є багато примерів, прикладів в школах. Теж є приклад школи, де захворіло одночасно дуже багато дітей. Тобто на першому місці стоїть контактно-побутовий шлях, на другому місці йде іменно непосередньо харчовий. Тобто тут не обов'язково, щоб був один якийсь від харчового продукту для того, щоб люди могли заразитися. Ні, абсолютно різні продукти, абсолютно різні люди, але дуже швидко передається від одного до одного. І враховуючи те, що дуже багато мам у нас практично з листопада місяця, де і зараз, чого гріха таїти, уходять з покращенням зі стаціонару, пишуть розписки, бо вважають за непотрібне перебувати в стаціонарі, бо дитині стало краще. Практично підвергає небезпеці інших людей, бо вони забирають не зовсім здорову дитину зі стаціонара. Дитині стало краще, але це не значить, що вона здорова. Вона йде далі додому, спілкується з іншими дітьми і дорослими і практично передає цей вірус далі в популяцію. І він продовжує циркулювати практично. В літній період для цього віруса не характерна ця сезонність, але зараз ця сезонність продовжується з осені, зими і весни. Це не зовсім хорошо, тому що він нікуди не уйде, і він практично, я вже так, наблюдаючи зі свого опиту, бачу, що він плавно перейде знов в осінь. Чим він проявляється, цей вірус? Цей вірус проявляється такими ж самими симптомами, як звичайна кишкова інфекція. Однак дифференціювати це може тільки дійсно, як було сказано, лікар-фахівець іменно цього напрямку. Висока температура зазвичай починається з високої температури до 40 і блювоти. І дуже часто блювота трошки пізніше приєднується. І дуже часто мами це пов'язують з прорізуванням зубів. Де не тільки мами, лікарі-педіатри на дільницях починають наголошувати на те, що це прорізуються зуби і назначають трошки неправильну терапію. Пізніше приєднується рвота, ще не думають про те, що це може бути вірусна кишкова інфекція. Але вже коли приєднується конкретний рідкий стілець, причому варіювати може від 1-2 разів, тобто ця клініка ще характерна чим? Що воно може за день все пройти, бурний початок і за день все проходить. І вплоть до того, що може тягнутися до 2 тижнів лихоманити, висока людина може, в частності дитина. Дуже частий і рясний стілець, такий, що просто водянистий. І опасно чим це захворювання? Тим, що наступає дуже швидко зневоднення. Особливо воно небезпечне для маленьких дітей, я вже казала, дітей перших 3 років життя. Взагалі вважається, що діти перших 3 років життя 96% випадків всі перехворювають цю інфекцію. І для людей похилого віку, тому що за рахунок того, що дуже швидко наступає зневоднення, можуть піти необратимі процеси в організмі на фоні цього зневоднення. Тобто втрачаються дорогоцінні хвилини. Так, бо страждає не тільки шлунково-кишковий тракт, а страждає весь організм, від тімечка до п'яточки, задіяні всі органи і системи в організмі. Тобто ваші поради нашим мамам молодим, щоб не займалися самолікуванням, чим це небезпечно? Однозначно, тому що це буває дуже серйозно. А ще, ісходячи з собственної практики, так як приходиться це наблюдати, практично здорових дітей зараз не буває. Тобто діти – це вже, состояние їхнього шлунково-кишкового тракта, я говорю, що може показати в даному випадку ротавіруси – це як індикатор. Індикатор стану шлунково-кишкового тракта дитини. В залежності від того, який стан соматично, ізначально шлунково-кишкового тракту дитини,
І коли приєднується кишкова інфекція, то в залежності від того, який стан, ще раз повторюю, ми можемо бачити, як буде перебігати це захворювання. Якщо крепкий шлунково-кишковий тракт, захворювання, практично клініка улучшення стану наступає дуже швидко, буквально в перші декілька діб. Якщо шлунково-кишковий тракт слабенький, то захворювання може тягнутися довго, мами починають панікувати, вважати, що щось лікар не допонімає, щось лікар неправильно робить, не так лікує, треба десь шукати іншого лікаря, тому що лікування не йде так, як би хотілося мамі за пару днів. Ну, це, на жаль, це так не буває швидко. Тобто вплив на організм дитини також є і спадкові фактори, і хронічні захворювання, тому і ці харчові, напевно, отруєння дуже багато чинників, які це складається, з яких це. Це може бути і кількість отриманого збудника, теж. Як я пояснюю, допустимо, одна-дві колонії попала, трошки швидше і скоріше людина вийде, дитина з цього стану. Якщо їх попало зараз мільярди, це буде надовго, тягнутися буде довго. Но все закінчується нормально, якщо звертаються вовремя до фахівця і назначається вовремя і адекватна терапія. Органічні добриви корисні і необхідна річ саме в агровиробництві. Але вони також можуть себе таїти небезпеку, адже саме в них також можуть розвиватися різні мікроорганізми, а їх у світі понад 200 видів, і вони можуть паразитувати в організмі людини. Дивимося про це у нашому сюжеті. Вчені застерігають, в організмі людини може розкошувати майже 150 різних паразитів. Причому не лише наші традиційні, а й завезені з інших країн або ж запозичені на деякий час, наприклад, аскариди тварин, що в кишківнику людини не живуть та видаляються природним шляхом. Втім, мігруючи організмом, залишають руйнівні сліди. Такий вигляд має уражений паразитами кишківник. Але під прицілом не лише органи травної системи. Наші непрохані гості можуть жити скрізь і як завгодно довго, доки ми їх годуємо. Кажуть, більшість недуг приходить до нас через рот. І паразити також. З харчовими продуктами і напоями. Проте є й інші шляхи. З повітрям, через органи дихання, через сечостатеву систему, шкірні покриви, слизову очей. Деякі переносять комахи через укуси і кров. Найкращий метод у боротьбі із цими агресорами – подбати про захисні сили організму. Наш імунітет, мов панцир, оберігає органи і системи, тому за сприятливих обставин паразитувати в ньому може лише п'ята частина цих мікроорганізмів. Якщо стався збій, зокрема за наявності гіповітамінозу А, вони просто розкошують і ведуть війну усередині нас. Щоб поповнити в організмі запаси вітаміну А, варто регулярно вживати свіжо вичавлені соки із моркви, буряка, гарбуза. Корисно також налягати в період сезонного дозрівання на помідори, абрикоси, персики та обліпиху. Як боротися із хробаками, що періодично з'являються, чи постійно живуть навколо або ж усередині в нас – справа кожного. Проте варто знати усім. Майже 80% усіх хвороб людини, як стверджують медики, спочатку провокують глисти. І якби ми вчасно та ефективно боролися з ними, то могли б прожити років на 20 довше. Як ми вже сказали, що майже цих збудників понад 200 видів, все ж таки, які притаманні більш до нашого регіону і з якими частіше ви зустрічаєтеся у своїй практиці? Ну, я повинна сказати, що з тих років, скільки я працюю, то частіше ми сталкуємось в дитячому відділенні. Це в основному йдуть лямблії, аскариди і гострики. Оце найбільш поширений регіон для наших, я не говорю за цепні, бичі, цепні, була в нас випадок в дитини, бичого ципяка і свинячого ципяка є теж, це теж дуже актуально, так як ці глисти можуть десятиліттями знаходитись, паразитувати в людині, жити разом з людиною, людина може навіть не здогадуватись,
маючи якісь хронічні захворювання, і не підозрювати, що причина в цьому хронічному захворюванні може критися, не можна сказати банально, але в той же час не зовсім така приємна для людини, що це просто-напросто глист. Для дитячого віку найбільш таке актуальне – це аскариди, як я вже казала, гострики, де-не-де лямблії. Лямблії, звісно, трошки тяжче обнаружити, гострики – частіше ми сталкуємося з аскаридами. І, на жаль, чого ми сталкуємось? На жаль, я повинна сказати, що у нас відсутня практично культура поведінки цивілізованої людини, тобто ставлення до себе, в першу чергу, шановне ставлення, забота про себе, тому що глисти – це не норма життя людини. А яка діагностика цих? Чи важка вона? Діагностика практично не важка. Я повинна сказати про те, що серед населення дуже часто битують, не тільки населення, деякі медики, битують мнення про те, що здати кров на глисти і будемо знати, чи є в нас вони, чи ні. Я повинна сказати, що аналіз крові на глисти, як приходять дуже часто на консультацію, показують, от аналіз крові ми здавали ІФА, на глисти в нас позитивний, що нам робити, які препарати приймати, що по аналізу крові діагноз глисної інвазії не ставиться. Хоча б для того, щоб по одному, тому що там показують імуноглобуліни. Я хочу трошки пояснити, щоб люди знали. Тобто треба звернутися все-таки до лікаря і лікар призначить, яке треба відповідний аналіз здати для виявлення. В першу чергу, так, чи до педіатра, чи до інфекціоніста, і не забувати про це, що тут треба. Розкажіть трошки про лікування, чи варто лікуватися вдома, як більшість з нас це робить, чи все-таки треба пройти серйозне лікування, щоб виздоровити? Все залежить від клінічних проявів. Клінічні прояви при глисних інвазіях можуть бути абсолютно різні. Можна лікуватися, я вже не раз про це казала, у ревматолога, ревмокардіолога годами, у невропатолога годами стояти на обліку, у алерголога, у дерматолога, і не підозрюючи, що банально треба пролікувати глисти. Тому, якщо обнаружений той чи інший вид глист, якщо нема таких ярко виражених клінічних проявів, а клінічні прояви можуть бути різні, як я сказала, вплоть до вираженої інтоксикації з кишковими проявами, це температура, блювота, пронос, якщо є такі, то бажано, звісно, пролікувати в стаціонарі. Якщо клінічних проявів нема, то стерта форма, але обнаружили, можна під контролем інфекціоніста або педіатра назначена терапія, пролікувати і не забувати про профілактику. А от для себе, як треба, скажіть нашим телеглядачам, скільки це треба профілактувати? Чи достатньо один раз здати певні якісь аналізи, щоб для профілактики знати, що ви здорова? Буває так, як показує практика, з одного разу не завжди ми обнаружуємо. Один раз на рік достатньо пройти це обстеження? Профілактика – ні. Бажано перед тим, як робити профілактику, бажано здати аналізи, аналіз кала, не кров, кал. А потім, якщо не обнаружено, тоді ми робимо профілактику. Профілактика робиться два рази на рік – весна і осінь, в період активного розмноження цих паразитів. Тобто, виходить, поради нашим батькам, що після відпочинку, після літа, обов'язково треба обстежити свою дитину? Так. І не тільки дитину, дорослих. Бо це захворювання не дитяче, дорослих і млекопитаючих, животних. І поради таких, хто має домашніх хто має котиків, собачків і не тільки, млекопитаючих вдома, повинні знати, що раз в квартал або раз на три місяці повинні давати протиглисну терапію своїм домашнім улюбленцям. І так коротенько порадити глядачам, що потрібно робити влітку, аби не захворіти на харчові отруєння. Аби не захворіти на харчове отруєння влітку, треба банально постійно слідкувати за тим, що ми їмо і як ми їмо. Тобто постійно мити руки і підвергати термічній обробці ті продукти, які підлягають термічній обробці, і мити ті фрукти, овочі, які підлягають миттю. Миттю, відповідно, не прохолодною водою, по мірі можливості, гарячою водою. І де саме люди купують ці продукти?
Ну і, відповідно, купляти ці продукти там, де дозволено купляти. На жаль, у нас зараз відсутня така організація, як санстанція, яка раніше це все контролювала, зараз пущено все на самотек. Но ми повинні самі за себе дбати і не забувати, що наше здоров'я – це воно в наших руках. Ні в чиїхось, щоб потім не бігти і не шукати лікаря, який спасе нас від смерті. Практично, тому що кишкова інфекція – це смертельно небезпечна інфекція. Ми вам дякуємо за поради, які ви дали нашим телеглядачам. Ви все-таки зробили роз'яснення. Я думаю, що кожна людина себе любить і буде дбати не тільки про власне здоров'я, а про здоров'я своїх рідних та близьких. І, шановні телеглядачі, дякуємо, що ви були з нами. Дотримуйтеся здорового харчування, дотримуйтеся особистої гігієни, звертайте на дату виготовлення і терміни придатності продуктів, які ви купуєте. І я так сподіваюся, що літо ви проведете в гарному настрої і в гарному відпочинку. Дякуємо вам, на все добре.